Група має працювати набагато краще, як сім'я. Вони повинні бути як одне єдине ціле, навіть, як кажуть, як один кулак. Мотивація просто шалена. Ми на своїй землі, мусимо її захистити будь-якою ціною, але ми не зупинимося, поки не відіб'ємо нашу землю до останнього клаптика. Це є люди патріоти, це є люди різних професій, це є люди з нестандартним мисленням. Я думаю, що вони покажуть ще набагато кращих результатів. Партизанську війну ще ніхто не виграв.